Вітаю вас в ефірі «Громадська приймальня». Ми практично живемо в умовах війни і повинні пристосовуватися до цих умов, що нині існують. Наростає дипломатичне та, власне, економічне протистояння з Російською Федерацією. Відомо, що Росія припинила поставки природного газу до України. Експерти кажуть, що без газу українці не залишаться, запасів ніби вистачить до кінця цього року. Населення ж зможе користуватися блакитним паливом ще довше, бо використовує не російський, а видобутий в Україні газ. Але якщо все-таки з Росією не вдасться домовитись, усім нам можуть загрожувати холодні радіатори. Власне, про те, як готуватися до опалювального сезону в режимі жорсткої економії, ми поговоримо сьогодні з заступником голови Рівненської облдержадміністрації Тарасом Пустовітом. Тарас Олександрович, я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Я лише нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете зателефонувати за номером 230016 і задати запитання по суті. Власне, Тарас Олександрович займається питаннями будівництва, архітектури, ЖКГ і промисловості. Так. Що ж, Тарас Олександрович, Росія, власне, не вперше перекриває газ Україні. Причина, напевно, така, що обидві сторони все ніяк не можуть домовитися про ціну блакитного газу. І, власне, експерти пророкують, що ця газова війна, вона відбуватиметься за зовсім іншим сценарієм. От скажіть, на вашу думку, чому ця газова війна буде зовсім іншою? Ви дуже вірно сказали, що це є газова війна. Раніше, я вважаю, в нас були газові конфлікти. В нас стояло питання Росії зробити нас біднішими, дати нам ціну більшу, ніж коштує газ, щоб наша економіка була більш затратна, щоб нам було важче, щоб ми кошти, які можемо, держава може направляти на соціальні потреби, віддавала все-таки за російський газ, але це були конфлікти. З труднощами наша держава їх вирішувала. Сьогодні це є війна. Сьогодні у нас не тільки газова війна. Сьогодні у нас іде повномасштабна війна на території Сходу України. Сьогодні у нас іде інформаційна війна. І одною з складових є енергетична війна. І цей газовий зашморг, який Росія нам накинула, вони дуже хочуть, щоб ми не витримали цього навантаження. Але повірте, у нас є всі підстави для того, щоб бути впевненими, що цю зиму ми переживемо. Ну, але якщо в Україні, наприклад, розпочнуться перебої з газопостачанням, напевно, це вплине і на населення, тобто на ситуацію, так, і болісно вдарить по великих промислових об'єктах Рівненщини. Яка тут буде ситуація? І, власне, чи нині відчувають вже певний дискомфорт, якщо можна так сказати, великі промислові об'єкти? Давайте по порядку. Для населення Рівненщини і взагалі для населення України переживати особливо не треба, тому що населення використовує газ українського видобутку. А Україна добуває, ну, в середньому 20-22 мільярди кубів газу, населення споживає 17-18. Тому є запас навіть газу для інших потреб. Але, вибачте, кажуть, що запасу ніби має вистачити, ну, до кінця цього року. А що так, далі? Так, я хочу сказати, що якщо не враховувати реверсні поставки і те, що маємо на сьогоднішній день, то запасів в сховищах «Львівтрансгаз» нас проінформувало, що Рівненщина, по крайній мірі, західна частина України, забезпечена до Нового року. А далі, ну, газ же ж добувається весь час. Газ і український добувається, буде також закачувати. І в нас йдуть все-таки реверсні поставки, перемовини за счет реверса з Європи, що сьогодні країни Європи не залишили Україну одну і хочуть нам поділитися своїм газом, який вони мають, щоб ми могли вирішити ті мінімальні потреби, які сьогодні є перед нашою державою. А промислові? Промислові. Нині? Ну, в нас, ви знаєте, що наш рівненський азот – це один із самих таких лідерів по промисловому виробництву. Скажімо так, наша рівненська атомна станція «Рівнеазот» разом складають 45% промислової продукції області, забезпечують. І «Рівнеазот» сьогодні стоїть на плановому ремонті. Але плановий ремонт має закінчитися десь в серпні. Як буде далі? Я думаю, що з тої інформації, яку я знаю, то директор запевнив, що завод буде працювати. Тому що це ж не просто, якщо для нас газ – це тепло,
то для рівня азота це є сировина. І наша держава не може бути без добрив. Ми не можемо, ми ж аграрна держава, нам треба мати гарний урожай. А для Рівненщини, якщо там врахувати, що працює 3903 чоловіка, і середня заробітна плата 4800 з копійками гривень, то можете уявити, що це значить для Рівненщини. Хочу запевнити, повторити слова директора заводу, який сказав, що навіть якщо будуть затримки з початком роботи, як було колись, люди отримали заробітну плату. Тобто ніхто не звільнявся і люди отримали заробітну плату. Але, на жаль, питання роботи рівня азоту для нас надто важливе. І не тільки для Рівненщини, а для всієї України. Ну, якщо ми вже говоримо про великі промислові об'єкти, Рівненська атомна електростанція нині відключена, здається, третій і четвертий енергоблок, яка ситуація? Чи це вплощення політичних подій, певно, зупинка цих блоків, чи якась інша причина? Чи знаєте ви цю інформацію? Ну, я маю інформацію, от сьогодні вже третій блок знов зайшов, запустили на вихід на плановий режим роботи. А в нас дуже дивна ситуація з нашою Рівненською атомною станцією, взагалі з енергетикою, тому що Україна має достатньо електроенергії з одного боку. Рівненська атомна станція працює на 65% потужності. Можете уявити? І 1 мільярд 24 мільйона кіловат електроенергії вона не виробляє. Вона може її виробити, але не виробляє, тому що нема як її передати споживачу. Тому нонсенс, так. І зараз розробляється проєкт, фінансується за допомогою банку реконструкції і розвитку Європейського банку, де вартість проєкта порядка 130 мільйонів євро. Будується лінія електропередач, так і вона є, 750 ватт, від Рівненської атомної станції. Так само вона буде відходити і від Хмельницької. І ця електроенергія буде подаватися напряму на Київ. Тобто ця лінія, до речі, має бути збудована в першій половині наступного року. І якщо ця лінія буде збудована, ви можете уявити, яка кількість електроенергії. Тоді наша Рівненська станція зможе працювати на повну потужність. І кількість електроенергії, яка буде вироблена в нашій країні, збільшиться. Що ж, давайте поговоримо про результати наради, яка була проведена в Рівненській обласній державній адміністрації, так, щодо запровадження зменшення залежності від російського газу. Які ви ставили першочергові завдання для керівників районів, управлінь? Ну, я би хотів зазначити, що ще в кінці квітня я поставив завдання готуватися до такої тобто наради. Тобто ви вже були більш-менш готові, так? Так, це нарада-семінар, нарада-навчання, яка має... Я розумів, що багато керівників нових сьогодні, молоді, перспективні, я би навіть сказав, талановиті хлопці, але вони не працювали. Багато з них в структурах державних, вони не мали відношення до той самої комунальних галузей господарства нашого, тому їм треба було допомогти. І ми підготували цю нараду, яку розділили на деякі етапи. От економія, за рахунок чого можна економити? Ну, ми привикли. Виключу газову, наприклад, плитку і економиш газ. Тобто ти його не споживаєш. Да, найпростіше і найефективніше – це поміняти котли газові на котли твердопаливні. І ми закцентували на цьому увагу. Ми запросили інвесторів, які готові вкласти гроші і продавати тепло для споживача. Продавати, зрозуміло, дешевше, ніж газ. Ми закцентували на інвесторах, які готові збудувати котельню і надати її в кредит на виплату на декілька років. І так само ми закцентували увагу на виробниках твердопаливних котлів, які сертифіковані, які є українського походження, для того, щоб наші керівники районів і департаментів управління, які споживають теплоенергію, знали конкретно, до кого йти, з ким працювати і як вирішувати. Але є ще один напрямок, який не можна оминути. Це енергоефективність, це енергооблік. І була презентована Сергієм Леонідовичем Рубачком, головою обласної державної адміністрації, програма енергоаудиту,
яка планується в нас, ми хочемо втілити, як кажуть, в життя на теренах всієї області, щоб мати інформацію про те, як використовується те чи інше, скажімо так, ресурс. Це може бути вода, тепло, електроенергія, газ. І як можна економити? От простий приклад. Ми звернулись до керівників. Візьміть і два рази в день, в 9 ранку, призначте відповідальну особу, це завгосп. Ну, є люди, які займаються господарською частиною. І хай вони два рази в день беруть облік використаної води, електроенергії, газу, якщо є газ, там, тепла, бо теплові лічильники стоять. А потім хай проводять аналіз. Наприклад, по воді. Якщо в день і вночі не змінюється кількість спожитої води, про що це говорить? Значить, є втрати. Значить, щось не так в господарстві. Треба перевіряти. Якщо в суботу, неділю електроенергія, наприклад, використовується в тих самих межах, що і в будні дні в школі, ну тоді стає питання, хто її бере. Якщо вода, наприклад, більше за ніч використано води чи в день, значить є порив. І так само по теплу. Треба знати, який температурний режим, скільки спожили теплової енергії. А тепер я переходжу до наступного, що було запропоновано. Є, скажімо так, лічильники тепла з автоматичним регулюванням, які можна задати програму, і вони будуть підтримувати тепловий режим, який ви задасте. Наприклад, беремо ту саму школу. Коли дітки ходять в школу, треба, щоб було тепло. Ми розуміємо, є температура, вона підтримується, але діти пішли з школи. Для чого підтримати ту температуру? Це автоматичне регулювання переводить температуру на 16-17, яку ми задаємо. І в 6 ранку, наприклад, коли знаємо, що діти підуть в школу на 8, включається, збільшується подача тепла і виводить на той же режим, який треба. Плюс субота, неділя, коли вихідні дні. І ми провели аналіз, якщо 182 таких лічильника теплових з автоматичним регулюванням ми все-таки поставимо на наші об'єкти, це дасть економію 1 мільйон 100 тисяч метрів кубічних газу. Можете уявити, які це цифри? А чому, власне, державні установи не зацікавлені в економії того самого тепла і взагалі? Ну, я би не сказав, що не зацікавлені. Знаєте, чому не зацікавлені? Ну, на жаль, ми всі грішні. Коли свого карману достаєш, то думаєш, треба ж економити. А коли той карман державний і там завжди положить ту копієчку, то достаєш і думаєш, що так завжди буде. Але я хочу сказати, що сьогодні цим питанням переймаються всі. І заклади охорони здоров'я, освіти, соціальної сфери, всі сьогодні думають, як зекономити. Чому було не дуже зацікавлені, бо держава все одно дасть ці кошти. У нас ще так є, знаєте, ви сьогодні зекономили, а завтра вам зменшили ліміт на тепло. І стає питання, а для кого ж економити? Ну, в першу чергу, треба економити для держави, для нас всіх. Це наш обов'язок сьогодні. І я хочу навіть звернутися до наших телеглядачів і сказати, що сьогодні війна. Війна за енергетичну незалежність. І якщо ми даємо сьогодні, допомагаємо грошима, ми переживаємо, дехто не може поїхати і прийняти участь в бойових діях, то війна в нас в кожній квартирі буде зимою. І якщо ми зекономимо кожен по 1 тисячі кубів газу, це не є дуже багато за сезон. І нас таких буде мільйон, то ми збережемо, відвоюємо мільйон кубів газу для нашої енергетичної незалежності. Тому економити треба, однозначно. Одним словом, треба починати з кожному з себе і, мабуть, з самосвідомості того, щоб все-таки не жити тими, як кажуть, старими зразками. В першу чергу, самосвідомість у нас сьогодні досить висока в населення, і люди розуміють це, і керівники розуміють, і ще є різні підходи. От я хочу привести приклад, наприклад, місто Рівне. Ми розуміємо, що сьогодні зробити котельню твердопаливну по Київській, ну це досить проблематично, а, скажімо так, на сьогодні навіть неможливо. Але коли Рівне теплоенергія поміняла котли, наші КВ були котли старі на Вісман,
Можете уявити, вони на 30% зменшили використання газу, на 50% електроенергії. А газу вони в сезон економили 2,7 мільйона кубів. Є таке поняття, як теплоутилізатори, які ставляться на котлах, на виході, коли виходить тепло, йде в трубу, яка вилітає в трубу. Ці теплоутилізатори забирають те тепло, яке не використане, і його по-новому використовують. І от в Рівному є три теплоутилізатора, які до 1 мільйона кубів газу економії. От здається, вікна пластик, як ми кажемо. Хоча з вікнами треба бути дуже обережним, треба дивитися сертифікати і ступінь їх захисту, ступінь енергозбереження вікна, і утеплення стін. І такий приклад, от 10 кілометрів попередньої зливної труби заміняє, економить 300 тисяч метрів кубічних газу. Ну, це все теоретичні розрахунки, так, вони можуть відрізнятися, але, знаєте, коли ми зимою йдемо, о, теплотраса лежить. Ми ж бачимо, де. Уявіть, скільки тепла йде, що ми землю прогріваємо. Ну, це в нас, як тільки починається зимово-осінній період, чи, верніше, осінньо-зимовий, зразу починаємо бачити цю картину. Тарас Олександрович, 23:00:16, це телефон прямого зв'язку, і в нас вже є дзвіночок. Вечір добрий, ми слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Галина. У мене запитання до гостя вашої студії. У мене взагалі два запитання. Так, перше запитання про автономне опалення. Чому не дозволяють встановлювати в багатоповерхових будинках, якщо ми говоримо про економію тепла? А якщо комусь вдалося, то це дуже проблематично. І друге запитання. Власником Рівнеобленерго фактично є депутат Державної Думи Росії. За електроенергію рівняни сплачують кошти, які йдуть на фінансування російської армії. Тим більше Росія ще й нам відключила газ. Чому депутати обласної ради не порушують питання про націоналізацію Рівнеобленерго? Дякую. Дякуємо. Добре, давайте почнемо. Дякую за запитання про автономне опалення. Розумієте, питання в чому? Питання в тому, що є технічні обмеження, багатоповерховість будинків, де я знаю, що було, по крайній мірі, раніше вище 9-го поверху взагалі не можна ставити автономні котли. Друге питання, що є система теплозабезпечення міста. І якщо ми будемо відключати добре, наприклад, теоретично, якби відключився будинок. Цілий будинок. Але ж виходить, одна квартира, друга. Я пережив це, я був міським головою Острога, і скажу, це досить така складна ситуація, коли в будинку половину відключилась, половина ні, подати тепло неможливо, тому що воно, система подачі вже зруйнована, тиск відрегульований неправильно, і виникають проблеми. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день діє постанова Кабінету міністрів, яка забороняє автономне опалення. Але у всьому світі автономне опалення дорожче, ніж централізоване. Просто там ціна на газ, що для населення, що для бізнеса, одинаково, або і навпаки, для бізнесу, хто більше споживає, для них дешевший газ, хто менше споживає, дорожчий. Тому, ну, на жаль, така сьогодні ситуація. Але я хочу сказати, ну, привести приклад, як можна далі економити газ. В нас є Рівненська атомна електростанція. Вибачаюся, Нетішинська. Є проєкт, який давно є, і зараз ми його реанімуємо, активно реанімуємо, хочемо втілити в життя. Це прокласти трубопровод, довжина його буде, протяжність 56 кілометрів, і подати тепло з Нетішина, з Долбунів, Квасилів і Рівне. Чому я не кажу Острог? Тому що в Острозі вже зруйнована система централізованого теплозабезпечення. Залишилось декілька квартир, і сьогодні, ну, просто немає змісту подавати. І приведу приклад. Якщо, наприклад, друга категорія споживачів, це, як ми кажемо, бізнес, в них десь 1311 гривень коштує гігакалорій тепла, то в Нетішні воно коштує 88 гривень. Є різниця. І якщо буде централізоване забезпечення, і нам вдасться за рік цей проєкт, за півтора втілити в життя, то все-таки в нас вийде, що
ми рівнянам подамо тепло, яке буде дешевше, ніж навіть ті котли газові, які сьогодні в людей стоять. Це такий шлях. І друге, знаєте, я на рахунок рівне обленерго. Націоналізація. Ну, я вже колись сказав, я не люблю комуністів. Це вони люблять, все націоналізують. Знаєте, їм дай відібрати і поділити. Я за те, якщо це дійсно російське, наскільки я володію інформацією, це в одній з європейських країн зареєстрована структура, хто власники. Ну, може і відомо, але, по крайній мірі, воно, скажімо так, відкрито не видно. Друге, депутати обласної ради не мають права, в них повноважень немає таких, забрати. Це повноваження депутатів Верховної Ради. І стає третє. Сьогодні нам в дану хвилину треба, щоб було безперебійне постачання електроенергії, а потім ми розберемося. Якщо дійсно там російський капітал, то якісь треба тоді приймати закони. Бо ну, сьогодні ж деякі люди споживають російські продукти, а ліки російські. Як немає інших ліків, треба купувати. Я хочу сказати відверто свою позицію. Я не поважаю російських керівників, владу Росії. Але я нормально відношусь до російського народу, який обдурений, як ми кажемо, одурманений, і потім їм буде дуже боляче виходити з тої ситуації, яку вони сьогодні, Україна їм стане поперек горла. Їм вже Крим став, а вся Україна, вони подавляться. І кінець режиму Путіна вже почався. Тому треба піднімати питання, але ну, я така людина, треба все робити в межах діючого законодавства. На сьогодні, на жаль, законодавство не дозволяє приймати рішення на рівні області, по крайній мірі, про націоналізацію. Я вважаю, що сьогодні найважливіше, щоб постачання електроенергії було безперебійне і систематичне. Дякую за змістовну відповідь. Я думаю, що важливим таким питанням на сьогоднішній день є те, що з 1 липня відбулось подорожчання комунальних послуг. Звичайно, це дуже вдарить, скажімо так, по кишенях наших громадян, але ми знаємо, що є соціальна допомога. От, аби ви зупинилися і розповіли про механізм цієї соціальної допомоги, наскільки будуть збережені субсидії, і, власне, є ще така в цьому році, як ми з вами говорили, компенсація додаткових витрат. Що це таке, власне, аби ви пояснили нашим телеглядачам? Ну, давайте я трошки раніше почну. Чому виникло таке питання? Сьогодні в нас існувала система, це різниця тарифів. Тобто тариф, беремо, наприклад, по рівному, по воді, собівартість тарифа була 10 гривнів, а вартість тарифа 5 гривнів. Комунальне підприємство подає на Національну комісію регулювання цін, регулювання тарифів, свої дані, вони перевіряють об'єктивність тих даних, які подані, і компенсують, тобто не люди платять вже 10 гривень, а держава доплачує. Ну, здається, добре, правда? Так. Ну, перше, що ніхто практично цю різницю тарифів при попередньому уряду не компенсував, йшли тільки заліки, а живими грошима ніхто не бачив. Тобто комунальні підприємства ставили на коліна, я думаю, для подальшої приватизації, зрозуміло, якою сім'єю. Але я приведу приклад. От візьмемо, є люди досить багаті. Вони мають будинки, мають басейни. Я знаю, людина, яка має басейн, от, там в нього 100 кубів води. І він заплатив за 100 кубів 500 гривень, а держава йому компенсувала ще 500, бо вартість води 10 гривень. Візьме пенсіонер, який бере 3 куба води в місяць. Він заплатив 15, і держава йому компенсувала 15. Підождіть, то що виходить? Ми багатим людям будемо по 500, по 100, по 200 компенсувати, а тим, кому треба допомогти, то набагато менше. Тому в Мінрегіонбуді було проведено такий аналіз, що на різницю тарифів витрачали в державі 6 мільярдів. А провели аналіз, якщо навіть ми з тими всіми пільгами, субсидіями і компенсацією додаткових витрат, то буде десь порядка 1,5 мільярда гривень. На 4,5 мільярда дешевше. Що таке додаткова компенсація? Ну, пільги і субсидії ми знаємо. Це досить жорстка система, яка передбачає
ряд обмежень. Якщо людина має дві квартири, навіть ну, записана чиясь там квартира не підлягає, дві машини, там земельне щось в оренду здав. Так, є там багато є, таких дуже багато, моментів. Не буду зуб... не, а тут, не, тут один іде тільки, береться показник. Це мінімальний прожитковий мінімум. Якщо сім'я з п'яти чоловік, двоє працюють, троє дітей, є мінімальний прожитковий мінімум на ще по категоріям соціальним населення, то на дитину ще більший соціальний прожитковий мінімум, чи на дорослого. І береться, що 5 осіб, цей мінімальний прожитковий мінімум складається і, наприклад, складає 6 тисяч, а доход сім'ї складає 5 тисяч чи 4,5, то ця сім'я попадає під оцю компенсацію. І якщо ця сім'я платила, наприклад, 300 гривень за комунальні послуги, то тепер їй нарахували 500, вона буде платити 300, а 200 буде доплачувати держава. Тарас Олександрович, зупиніться, в нас є телефонний дзвінок, але дуже прошу коротко відповісти. Вечір добрий, ваше запитання задавайте. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Так, ми слухаємо добрий вас. Добрий вечір. Я хоч... Алло. Чуєш мене, бо я на кухні. Так, ми слухаємо вас, задавайте запитання. Дивіться, я хотіла запитати запитання. Живемо ми в кооперативному будинку, і чи могли б ми що з квартплати відремонтувати кришу? Ви в Рівному живете? Так, да, в Рівному. Дякуємо. Бо державні будинки ремонтують що з квартплати, а нам відмовляються зробити. Дякуємо. Дякую за запитання. Я хочу сказати, коротко, враховуючи досвід керування містом, хочу сказати, що в тарифі має бути передбачена. Зараз кооперативний будинок. Якщо в тарифі передбачена ця послуга, як поточний ремонт, бо капітальний ремонт, тариф не закладається. Якщо передбачити поточний ремонт, то ви все рівно за рахунок квартплати не можете зробити. В ідеалі має бути так. Люди добросовісно сплачують комунальні платежі, а ЖЕК добросовісно виконує свою функцію. Якщо такі є випадки, коли є неякісне надання послуг, то краще звернутися або в міську раду. Якщо не будуть реагування, зверніться в обласну державну адміністрацію, і по конкретному випадку ми зможемо вияснити. Але, на жаль, такого робити не можна, тому що тарифи платяться окремо, а комунальне підприємство потім звітується за надання послуг своїх окремо. Дякую вам. Отож, дуже коротко, компенсація додаткових витрат. Тобто ви вже трішки пояснили, а ще так для прикладу. Якщо ви сказали, сім'я платила 300 гривень, скажімо, умовно, так, за комунальні послуги, а зараз їй прийдеться більше. 500, так. То ці 200 має компенсувати держава. Угу. Знову ж таки, кількість виросте на 30% кількість пільговиків. Але ідея в чому? Щоб захистити, не хочу слово бідних людей, я не люблю слово бідних, ну, соціально небагатих людей, які на даний момент не мають фінансових можливостей оплачувати високі комунальні послуги, тому що ми все-таки йдемо до того, що послуги будуть недешеві. Але я хочу сказати, що були в цій постанові деякі трудності, і там враховувалися тільки вартість газу, що подорожчала, тобто тепла вода, газ, підігрів води. Зараз вона допрацьовується, будуть, напевно, включені всі комунальні послуги, і трохи спроститься, бо є трохи проблема в самому нарахуванні. Така бюрократична. Тарас Олександрович, доведеться нам ще раз з вами зустрітися у прямому ефірі, можливо, більш детальніше зупинитися на деяких моментах, які, на жаль, ми сьогодні за браком часу не змогли розглянути. І все ж я вам дякую за розмову і нашим телеглядачам. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був заступник голови облдержадміністрації Тарас Пустовіт. Всього доброго. До побачення.